Всім привіт! Ще раз 24.08.2024. Закінчилось тут за цим вирубку. Там ще є така зелена, що просто зелень ужасна. Тиждень, мабуть, її буде мало. Всі дні в 10-15, мабуть, вона піде. Ну це хорошо, мені під кінець сезону буде збора. Ось така остання. Просто... Ну, капець, одним словом. Собрав я 30 ящиків, 7 на 4, і тут 2, 30 ящиків, у ящику по 5. Тут трошки краще, але опять-таки оця розова. Все це буду перебирати. Сьогодні перебирав з 8 утра до часу дня, перебрав 10 ящиків. Тобто, грубо говоря, це мені хорошо постаратися за день переборки оцих 30 ящиків. Може, а може і півтора дня. 150 кілограм за день. Ну, раніше я собирав 120. Ну, як за день? Це з 2 часов дня до 8 вечора. Сьогодні я. Зараз рівно 8. Якось так. Всім удачки. Всім пока.